цей міністрів радників безпеки, як цю готовий розроблений план. У вересні буде зустріч в Канаді щодо близьких друзів з Європи, рідною, сусідською тощо. Що стосується закінчення війни, яке бачення у потенціального президента чи одного з кандидатів на посаду президента Дональда Трампа. Загальні речі мені зрозумілі. Я думаю, що якщо пан Дональд Трамп стане президентом, ми будемо працювати. А далі, будь ласка, лівий берег Албайої. Нашому уряді прем'єр-міністр. До зброї, від гуманітарки, до відновлення. З великою повагою вони відносять до України, до народу України, до наших воїнів, до мене. І я бачу, що відповідні відносини ми будемо розвивати в незалежності, який буде результат, а саме який буде вибір народу Сполучених Штатів в листопаді. Тому я тут загроз великих не бачу. Вона тримається не тільки на людях. Що стосується президента Байдена, він підтримує Україну. Що стосується демократів, підтримують так само, як республіканці. Так, як я казав, є в республіканців деякі люди достатньо радикальні, але в більшості своїй у нас двопартійна підтримка. А інакше у нас не було б цього пакету. Це факт. Але турбулентність виборчого процесу має великий вплив. Починаючи з пакету, який так довго затягнутий був, і так довго його не голосували, я вважаю, що послабило це рішення, довге затягування цього рішення послабило наші позиції на полі бою. Це Польща? Він щоденний. З точки зору структури нашої протиповітряної оборони, щоб повністю закрити Україну, на думку наших військових, нам потрібно 25 систем. Це ж повністю закрите небо України. Я вважаю, що це дуже серйозна робота і важливий результат. Далі. Ми не отримали на цьому саміті того, що не може Україна отримати, якщо вона в війні. Без популізму, без балачок. Запрошення в НАТО і членство в НАТО Україна отримує швидко, як тільки закінчиться війна. Але якщо нас будуть штовхати до, наприклад... Ми будемо готові наблизити максимально другий саміт і вважаю, що представники Росії повинні бути на другому саміті. А дійсно, республіканська партія, вона різна, є такі яструби. Деякі позитивні сигнали щодо використання далекобійних речей ми почали отримувати. Деякі. Це треба також дотиснути. Треба, бо це абсолютно справедливо. Є точка, з якої вилітає ракета або відповідна бомба, guided bomb, так? І ми розуміємо, звідки. І це несправедливо, що ми не можемо туди, звідки це вилетіло, відповісти. Це абсолютно справедлива відповідь, на яку ми маємо право. Так, ми займаємось іншими системами, які дають... Ми будемо бачити закінчення війни так, як повинно бути справедливо. А тут залежить не тільки від нас. Ця справедливість, бачите, вона тримається не тільки на людях і на нашому бажанні, а ще на фінансах, на зброї, на політичній підтримці, на єдності в ЄС, в НАТО, в світі. Російських активів і рішення щодо виділення. Четвертий момент – це вже ж наше майбутнє. Це до цього повернемося пізніше.